ранок, 9 ранку на годиннику. Ви дивитеся СТН. На Донбасі бойовики знову застосували заборонене мінськими угодами озброєння. З мінометів калібру 120 та 82 мм проросійські окупанти вчора відкривали вогонь 5 разів біля Водяного, Травневого, Майорська, Новолуганська та Новозванівки. Ще понад десяток вогневих провокацій були із гранатометів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Унаслідок цих обстрілів вчора троє наших захисників були поранені, ще один отримав бойове травмування. Сьогодні станом на цьому ранку на передовій поки тихо. У липні Збройні сили України отримають надшвидкі безпілотники ACS-3 від компанії Skyton із випередженням графіку. Цей літальний апарат 3 роки проходив державні випробування. У ході одного польоту безпілотник заважки 21 кілограм здатний подолати відстань 2,5 тисячі кілометрів, а перебувати в повітрі він може до доби. Крейсерська швидкість 120, максимальна 160 кілометрів за годину. Комплекс гарантовано зберігає техніку, зокрема камери спостереження після зйомок ховаються всередину літака. Особливої поверхні для запуску та посадки не потрібно, а від розпакування і запуску потрібно лише 2 оператори і 15 хвилин. Офіцерський випускний на Солом'янській площі. В ці хвилини мають розпочатися урочисті заходи з нагоди випуску офіцерів Київського факультету Національної академії Нацгвардії України. Ірина Лавренюк з місця події готова розповісти докладніше. Вона на зв'язку зі студією. Іро, добрий ранок. Тож, чи розпочалася вже церемонія і який настрій в лейтенантів-випускників? Саша, вітаю тебе. Справді, сьогоднішній урочистий випускний Київського факультету Національної академії Нацгвардії України можна вважати вже відкритим. Сьогодні 26 майбутніх офіцерів, командирів Нацгвардії України, які служитимуть на захист нашої вітчизни. Ну, а сьогодні такою собі родзинкою перед початком урочистого випускного стала пропозиція одного з офіцерів Нацгвардії своїй дівчині, яка відповіла йому так. Тож, можна сказати, що сьогодні не тільки в них випускний, але й ми побачили, стали свідками створення майбутньої української родини. Також можна зазначити, що вони сьогодні начебто першачки, адже вони перші, хто навчається у складі Національної гвардії України. Раніше вони належали до Національної академії внутрішніх справ. Сьогодні вони складуть клятву та урочисто отримують випускні дипломи. Тож бажатимемо їх успіхів та будемо дивитися, як саме вони це будуть робити. Надалі вам розкажемо у наступних випусках СТН. Студія, вам слово. Іро, дякую тобі. Ірина Лавренюк була на зв'язку зі студією. Державне бюро розслідувань провело обшуки в Міністерстві охорони здоров'я, перевіряли факт можливого привласнення бюджетних коштів в особливо великих розмірах. У міністерстві заявили, що самі запросили правоохоронців після оприлюдненого журналістами розслідування щодо проведення тендеру на розбудову Національного інституту раку вартістю майже 2,5 мільярди гривень. Це підтвердив внутрішній аудит, який провело міністерство. Досудове розслідування триває. Портнова геть. Студенти університету Шевченка домоглися свого. Близько 23 години до протестувальників приїхав ректор Леонід Губерський та пообіцяв підписати наказ про звільнення з кафедри конституційного права соратника Януковича Андрія Портнова, а також вибачився за його призначення на посаду професора. Нагадаю, вчора близько 300 студентів, колишніх випускників та пересічних громадян протестували проти поновлення Андрія Портнова на посаді. Після вечірньої розмови зі студеями ректор університету пішов до свого кабінету, а студенти на знак своєї перемоги заспівали гімн. ЦВК вчора зареєструвала ще 127 кандидатів-самовисуванців, які балотуються в одномандатних виборчих округах на позачергових парламентських виборах. Крім того, комісія зареєструвала 182 кандидати в нардепи від політичної партії у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Таким чином, станом на 20 червня ЦВК загалом зареєструвала 1021 кандидата в народні депутати України.
І щодо порушень на виборах, до Верховної Ради поліція зареєструвала 6 кримінальних проваджень. Загалом із початку виборчої кампанії до правоохоронців надійшло 203 повідомлення про порушення. Серед найчисленніших – підкуп виборців, 50 фактів та порушення встановлених правил агітації – 111 випадків. Окрім відкриття 6 кримінальних справ, поліцейські склали 7 протоколів про вчинення адмінправопорушень. А парламент станом на четвер уже розглянув третину від усіх правок до проекту нового виборчого кодексу. Це понад 1500 зауважень. Сьогодні нардепи продовжать роботу, залишається ще близько 3000 правок до проекту. Конституційний суд визнав указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради конституційним. За це рішення проголосували 11 суддів із 16. Нагадаю, 24 травня до Конституційного суду надійшло подання 62 народних депутатів щодо конституційності указу Зеленського про розпуск парламенту. Адміністрація президента за основну причину розпуску називає відсутність коаліції у Верховній Раді. Президент Володимир Зеленський своїм указом утворив Офіс президента замість існуючої адміністрації президента. Документ передбачає реорганізацію та скорочення чисельності працівників адміністрації президента, а ще незабаром структура переїде з вулиці Банкової в Український дім на Європейській площі. У четвер на YouTube-каналі «За президент» оприлюднено відео знайомства Володимира Зеленського з проектом нового офісу. Принцип його роботи простий. Менше людей, менше державних коштів, більше ефективності, кажуть в адміністрації. Саму споруду Українського дому планують реконструювати із застосуванням енергозберігаючих технологій, серед іншого встановивши сонячні панелі. Відновлять і фонтани. Крім того, облаштують зону для протестів громадян. Щоправда, поки не знають, де конкретно, адже прилеглий до будівлі простір сильно обмежений вулицями з інтенсивним рухом. Усередині Офіс президента буде облаштований за принципом повної відкритості, зі скляними перегородками. А Володимиру Зеленському архітектори запропонували вибрати кабінет з видом на Європейську площу чи на Дніпро. Це велика реформа адміністрації президента. Створення сучасного офісу європейської держави, який допомагає президенту в його діяльності. Причому ми налаштовані на зменшення грошей, які витрачає бюджет України. Да, це в основному буде за рахунок грантів європейських організацій, Європейського Союзу, який дає можливість нам збільшувати зарплати, нам давати додаткове навантаження на державний бюджет. Ми перетворюємо адміністрацію президента з органу, який займався кураторством над різними державними інституціями і був паралельним кабінетом міністрів, до органу, який буде забезпечувати аналітичну роботу президента. Тим часом будівлю на Банковій планують передати художньому музею. Київський апеляційний суд у четвер заарештував ділянку землі, де відбулися розстріли активістів Майдану на вулиці Інститутській в Києві. Про це повідомили в адвокатській дорадчій групі. Арешт буде знятий після завершення усіх слідчих експериментів у справах Майдану. На Північному мосту кілька днів ремонтуватимуть проїжджу частину. «Київавтодор» проведе бетонування плити під проїжджою частиною, вкладе нову гідроізоляцію і асфальтобетон. Ремонт розпочнеться сьогодні о 9 вечора і триватиме до 25 червня у 2-й і 3-й смугах руху у напрямку Троєщини. А на частині вулиці Петлюри дорожники працюватимуть лише одну ніч. З 10-ї вечора сьогодні до 6-ї ранку суботи комунальники вкладатимуть верхній шар асфальту на ділянці між вулицею Саксаганського і бульваром Шевченка. Рух цією ділянкою вночі буде обмежений, тож у комунальній корпорації просять не паркувати автомобілі на узбіччі. Сьогодні у Білорусі стартують 2-й європейські ігри. Організатори обіцяють грандіозне шоу та опублікували відеопрев'ю церемонії відкриття. Сценарій, декорації, складні хореографічні постановки, музичні номери та навіть використання технології доповненої реальності. Гостей церемонії планують зачарувати красою білоруської флори і фауни, віртуально продемонструвавши прекрасних тварин і птахів, видавши можливість уболівальникам відчути трепет від їхньої реалістичності. Стадіон «Динамо» прийме понад 22 тисячі глядачів. У змаганнях до 30 червня візьмуть участь близько 4 тисяч спортсменів у 15 видах спорту. Серед них 198 українців.
Найдовший день року на сьогодні припадає літнє сонцестояння. Точний час подій – 18:55 за київським часом, а тривалість світлового дня сьогодні становитиме 16 годин 27 хвилин. Тож можна спробувати встигнути чи не всі заплановані справи. З давніх часів день сонцестояння для людей мав сакральний зміст. Вірили, якщо загадати сьогодні бажання, воно неодмінно здійсниться. І в мене все з новин на цю годину. Наступний випуск об 11:00, а за лічені хвилини зустрічайте новий день в компанії «Ранку в мегаполісі».